Станцював як Мей. Президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер перед початком промови в Брюсселі зробив кілька танцювальних па. Чекав, доки закінчиться музика. Це нагадало вже знаменитий виступ британської прем'єрки Терези Мей, яка на з'їзді своєї партії підтанцьовувала під пісню Аби «Dancing Queen». Її рухи дехто порівнював з рухами робота. Представник Юнкера запевнив, це не була пародія, а сам глава Єврокомісії неабияк поважає британського прем'єра.